Вітання щирі в Господі Ісусі! З любов'ю і щирістю благословляємо вас! Зібрались нині у одному дусі, щоб Господа прославити в цей час. В нелегкий час тепер усі живемо, та попри все, з подякою в серцях. Завжди хвалу Творцю ми віддаємо, молитва радості й подяки на устах. Прекрасну днину маємо сьогодні, в Його руках минуле й майбуття. Дає достаток, ми є не голодні, і хліб щоденний, і поживу для життя. В годину радості чи горя заглянь у серце, що там для Христа. Слова подяки чи слова докору, чи нарікання без кінця. Нагоду добру ти сьогодні маєш, не зволікай у роздумах своїх. Що є цінніш, ти знаєш чи не знаєш? Сьогодні в світі безліч є доріг. Господь є цар від віку і до віку, дає з достатком і завжди. Лиш ти із щирістю звернись в молитві, за все подякуй і просто попроси. Його любов усюди на планеті, Його любов у кожному із нас. Це дар безцінний в цьому світі, у цей останній і важливий час. Господь Творець, ми дякуємо так щиро, поклін і шану ми тобі несем. Наповни небо наше і землю миром, а ми тобі хваління принесем. Нехай по твоїй волі все вершиться, спокій і радість, і скорбота у житті. Твій прихід, Господи, не забариться, тому цінуймо часом в кожнім дні. Поглянь у серденько сьогодні, друже, по чиїй волі зараз ти живеш? Хіба тобі майбутнє не байдуже? Кому поклін і подяку віддаєш? Звернись до Бога просто і щиро, чекає Він і любить без кінця, бо Він піклується про все дбайливо, усе в руках у Господа Христа. А ми прославимо нашого Ісуса, у єдності хвалу складем. Разом тримаймось, щоб пройти спокуси, вперед з подякою ідем. Бог вічності і всього Вседержитель, у день подяки славить хор тебе. Ти наш притулок, ти є наш Спаситель, подяка і хвала тобі за все.